Шановні, це «Упс, а що трапилось?» Новинний дайджест, від якого метелики в животі. Спецвипуск. Поїхали! Росія поступово перестає бути країною русських. Тому лозунг «Росія для русських» звучить більше як прикол. Щоб ви розуміли, найпопулярніше ім'я в підмосковних Люберцях в 2023 році – Мухаммад. А з 91-го року кількість мечетей на болотах зросла в 60 разів. Не дивно, що на Курбан-Байрам перекриваються цілі проспекти в великих містах. Тому беремо попкорн і насолоджуємось серіалом «Міжнаціональна ворожнеча на болотах». У головній ролі – мігранти, русські на другорядній. Поїхали! Дагестанський гамбіт. У неділю 23 червня в тимчасово окупованій Республіці Дагестан у містах Дербент та Махачкала невідомі озброєні люди обстріляли православні церкви, синагогу та пост поліції. Загинули щонайменше 20 людей, серед яких 17 поліцейських. Є припущення, що за нападом стоїть організація «Вілаят Кавказ». Це гілка ІДІЛ. Після теракту в Крокус Сіті-Холі ісламісти почали ще активніше вербувати добровольців. Бо Кремль і його пропагандисти почали звинувачувати Україну і НАТО, а проти реальної загрози не застосували ніяких заходів. Зараз історія повторюється. В дагестанській стрілянині знову винні бандерівці і Байден. У Дербенті бойовики напали на храм Покрови Пресвятої Богородиці та синагогу Келє Нумаз. Мінтов! Вон, всіх мінтов, смотри туди. Бойовики! Вон бойовики, на Аржентинці! У синагозі внаслідок нападу почалася сильна пожежа, загасити яку вдалося лише вночі. А в церкві було вбито священника Миколу. Цікаво, що цей отче був прототипом для пам'ятника братерству трьох релігій. Ну хоча б на пам'ятнику вже зекономив. В Махачкалі також обстріляли синагогу, православний храм та пост ДПС. Стрілянина була і в селі Сергокала, за 65 кілометрів на південь від Махачкали. Там обстріляли поліцейську машину та поранили поліцейського. Тобто в Дагестані йшли повноцінні бойові дії із залученням бронетехніки. Після цього затримали голову Серкогалинського району Дагестану та депутата від «Єдиної Росії» Магомеда Омарова. Бо виявилось, що серед бойовиків, атакувавших Дагестан, були його сини та племінник. Чиновника одразу тишком-нишком виключили з партії «Єдина Росія» і прибрали на сайті всі згадки про нього. Типу, ніхто і не помітить. Упс! Росіяни завжди будуть мігрантами в Дагестані. І всі заяви мокшанської влади, що терористична операція завершена, не мають жодного сенсу. Бо ніяких терористів в Дагестані не існує. Це все борці за незалежність від окупаційної влади орків. А поки пропагандони і далі будуть звинувачувати у всьому Україну, у кавказьких партизан буде все більше часу для розвитку і звільнення нових територій. Москва-Бат. В Москві хлопець прокотився вулицями на велосипеді і за весь час прогулянки не зустрів жодного русского. Всі чоловіки, яких він побачив, були мігрантами з Середньої Азії та Близького Сходу. Нагадаю, Москва – це столиця русского міра. Доводиться це нагадувати, бо так воно одразу і не зрозуміло. Ого, реально жодного русского? Скільки їх там? Їх що, тисячі? Шановні, ми
чисто випадково створили найкраще українське шоу про криптовалюту. І воно називається «5 криптонів». Суть його в тому, що ми залучаємо 5 незалежних, іноді навіть незнайомих криптоекспертів, які відповідають на одне і те саме питання. Наразі вийшло вже 4 випуски, і інформація в них не застаріває, тож можете подивитись їх всі. І дуже скоро чекаємо на вихід 5-го. Дуже рекомендую всім, хто хоче розібратись, що ж таке криптовалюта та як на ній заробити. Посилання на 5 криптонів знайдете під відео. Аллах в законі. Руські ненавидять всіх навколо, навіть тих, кого силоміць зробили рускими. І, звісно, у представників інших народів пішла зворотна реакція. В Ростові ісламські радикали захопили зону. Ми поставили цим каферам, куфарам условия повпомілості Аллаха. Що у них є навіть атрибутика ідилівська. Вони наче в театр грають. Звідки в них ці пов'язки? Прапори. Щоб вони нам дали машину, і ми йшли з ними. Просимо Аллаха, щоб ми не попали з ним. Живими. Аллах прийняв нас. Вони взяли в заручники вертухаїв і навіть начальника одного з управлінь в СІН. Люди настроєні серйозно. А знаєте, як їм це вдалося зробити? Вони у цих самих вертухаїв купили пилку та ножі. Перепиляли грати і захопили вертухаїв. Упс! Є що сказати? Свої емоції, ощущення. І росіяни, як завжди, не дружать з двома речами – з логікою та інстинктом самозбереження. А ще росіяни ніколи не зраджують своїй звіриній натурі. Всіх причетних до захоплення заручників в СІЗО тупо стратили на подвір'ї з зав'язаними руками за спинами. Вижив лише один. Звичайно, що він був руським. От такий от цікавий збіг. Не підрізай і не будеш підрізаним. В Казані на дорозі відбулася сутичка між мігрантами та воювавшим мальчиком в трусиках. Хтось когось там підрізав на дорозі і пішли в хід ножі. Цікаво, що росіянина дуже образило, що мігранти не виявили поваги до того, що він ветеран СВО. Бо навіть мігранти, які не знають російської мови, знають, що всі, хто ветерани СВО, це не потріб та вбивці. Тому їх можна підрізати на дорозі та бити їм машини. Сподіваюсь, він не витримає постійних знущань через свій ветеранський статус і мігрує в Чечню, в гарем до Кадирова. Чемпіонат Росії по Корану. Поки весь світ дивиться чемпіонат Європи з футболу, в Росії провели турнір з читання Корану. Народний конкурс чтіців священного Корана. Геніально! Це залишило тяжкий моральний шрам на Микиті Михалкові, який з заздрістю почав мріяти про чемпіонат Росії з читання житіїв православних святих. Ну, представте собі на секунду, що где-нибудь ми об'явимо, або хтось об'явить конкурсі чтення життя святих, або Євангелія. Як це буде прийнято? На татамі виходить триразовий чемпіон з євангельського багатоборства протопопом Інокентій. Іронічно. Зрозуміло, що такі конкурси влада проводить, щоб мешканцям Близького Сходу не здавалось, що на болотах їх ненавидять. Але росіяни їх починають ненавидіти ще більше. Можливо, зовсім скоро ми побачимо, як цілі підрозділи росіян будуть зніматися з фронту та їхати захищати всередині країни руський православний мир зі зброєю в руках. Святий під'їзд.
У Владивостоці мешканці житлового будинку обурені, що в їх житловому будинку хочуть відкрити мечеть. Вони не хочуть кожного дня о 5 ранку прокидатись на намаз і бачити жертвоприношення. Упс! А що трапилось? Ми, жильці, дуже обеспокоєні тим, що може тут відкритися мечеть. Пройшла така інформація. А де вони взяли телефон з камерою 0,3 мегапікселя? О тому, що тут може відкритися мечеть. Або молельний зал. Ну, нас це дуже обеспокоїло і встревожило. Во-первых, чому? Тому що це неудобство створює. В 5 утра ми вже спати не будемо. Ну, потім. Жертвоприношение. Жертвоприношение. Резка баранов. Это все жильцы близлежащих домов будут наблюдать. Кровь, вот это вот резание животных, и это будут видеть не только взрослые, но и дети. Мы общались с людьми, которые живут на Добровольского, где открыта мечеть. И... Там, мабуть, повніше. Все в крові, в баранах. И знаем прекрасно, как им тяжело там живется. Страшно випускати дітей в школу, погуляти самостоятельно дітям. Так, бо мусульмани можуть переплутати якогось російського мальчика з бараном і зарізати його. І ми знаємо, як агресивно відносяться люди восточної національності к нашому русскому населенню. Тому ми опасаємося просто за жизни собственних дітей і за спокійствие в нашому районі. Що ж, рубрика... Насправді, це мусульманам треба дуже добре подумати, чи варто відкривати храм в російській багатоповерхівці. В мечеті можуть викрутити лампочку і кнопки спалити. І взагалі, всім мешканцям будинку доведеться з'їхати, бо п'яним і невірним в мечеті знаходитися не можна. Арійські ігри. На так званих спортивних іграх БРІКС. Раптом хтось не знає, БРІКС – це взагалі-то економічний союз, в який входить Бразилія, Індія, Китай, Росія. І вже позбавили права участі в світових там різних змаганнях. І вони запропонували створити альтернативні змагання, які б називались спортивні ігри БРІКС. Вийшло, м'яко кажучи, не дуже. На чемпіонат з боротьби не прийшов жоден спортсмен. Тому перемогу присудили литовцю, хоча його тренер стверджує, що він взагалі не поїхав на змагання на болото. І все це шапіто тривало 43 секунди. Отже, на так званих спортивних іграх БРІКС російський коментатор відзначив арійський вигляд руського атлета і виказав сподівання, що він знайде нормальну жінку з гарною генетикою, а не якихось шмар, щоб не псувати справжнього руса. Світловолосий, з рожинкою немножечко, навіть не, пшеничний. Красивий атлет, посмотрите, який. Жених настоящий, 20 лет всього. Дівчонки, беріть на заметку. Но только чтоб хорошая пара была. Всякие шмары нам не нужны. Мені здається, справа в тому, що коментатор і сам знає, що ну, якщо навіть спортсмени не приїжджають, то хто це буде дивитись? Тобто він думав, що він на трансляції один, і він вже просто відпустив вожжі. Всякі шмари нам не нужны. У нас должна бути хороша генетика. От іде представитель русов, мощнейший парень, 98 кілограмів. Тобто всіх нерусських жінок цей вилупок назвав шмарами. Про блондинів та правильну генетику десь ми вже таке чули. Коментатор потім почав виправдовуватися, що його начебто не так зрозуміли. Але як можна зрозуміти фразу «всякі шмари нам не потрібні, нам потрібна гарна генетика»? Особисто я ще бачив нагороду плавця російського, який переміг. Він стоїть на п'єдесталі, отримує золоту медаль, але ніхто з ним більше не змагався. Він просто сам плив. Шановні, якщо прямо зараз ви відчуваєте метелики в животі, терміново натискайте на закусення догори та пишіть коментарі в підтримку. Ми їх дуже любимо. Мокшанський апартеїд. Росіяни поїхали боротися в Україну з нацизмом і по дорозі загубили той самий нацизм
в маршрутці. Кавказці зробили велику помилку в Росії. Вони зайшли в маршрутку і одразу стали учасниками сцени з фільму «Джанго вільний». Якась великоруська бабка і вічна піонерка почала називати їх словами, які заборонені в Ютубі. Та й, в принципі, в нормальному суспільстві. І забороняли їм сідати, виганяючи їх до Чечні. Куди садишся, чорнота? Росія, велика душа. Я пойду, чоловік, я чорноту не люблю. Вас треба на Кавказ, в Чечню. Це нагадує сегрегацію в США, яка була на початку 20-го століття. Там людям з іншим кольором шкіри теж було заборонено їздити в одному автобусі з білими. Чекаємо на російського Мартіна Лютера Кінга, якого будуть звати Максут. Біобомба. Російська мережа ресторанів «Кухня на районі» зробила салат з квасолею під назвою «Лобіо» і заразила 200 людей ботулізмом. Вибачте, 200 росіян, бо квасоля весь час зберігалася поруч з помийкою. А от як вам таке? Де вид, звісно, не дуже. А тепер вгадайте, якої національності був шеф-кухар. Правильно, таджик. До речі, кухар намагався втекти з Росії. Таке відчуття, що він реально це спланував. Сьогодні ми третій день больниці. Річ вже краще. Проверка речі. 33-я артилерійська бригада. Глянь, який просто... Сама при смерті сидить в лікарні і повторює про 33-ю артилерійську бригаду. Ну, так з тебе вийшло. Хто до нас з мечем прийде, той вдома. Від ботулізму і крякнеться. Так їм і треба. Ти загасила свічки та загадала бажання. Окупація Росії триває. Мігрант з килимком для намазу зайшов в російський храм та почав задувати свічки. Можливо, він подумав, що це не церква, а великий торт, який йому подарували на день народження. Дзвонив в поліцію, прямо зразу здесь вони мгновенно прийдуть. А можливо, йому тупо на росіян та їх вірування. Так чи інакше, православних в прямому сенсі загасили прямо у них вдома. Поліцію дзвони одразу сюди, мгновенно, учаска. Давай. Цікаво, а якщо русський хлопець таке зробить в мечеті, як довго його буде бити син Кадирова? Бетонний концтабір. В Воронежі російські силовики провели рейд на будівництві та взяли в полон 45 будівельників неросійської національності. Їх реально як полонених водили під озброєним конвоєм і навіть знущались, пропонуючи присісти на стільці, яких не було. Всіх, у кого виявилось громадянство РФ, відразу відправили до воєнкомату, де їх оформили на участь у російській народній забаві під назвою «М'ясний штурм». На стулья присаджуйтесь. А справді, якщо подивитись на всю цю ситуацію з росіянами та мігрантами, то це ж буквально проксі-війна за російські території. Сподіваюсь, в ній переможуть не росіяни, бо нацисти повинні програти. Акварасизм. В московському аквапарку відбите російське створіння підійшло до жінки в нікабі і почало їй розповідати, що вона лякає дітей, бо по телевізору показують, що так ходять терористи. У нас так не ходять. У нас так не ходять, ви дітей пугаєте. Так в телевізорі терористи ходять. Упс,
Росіяни так сильно переживають за палестинців, сирійців, іранців, але це не заважає їм принижувати ці народи в Росії. А ви дітей пугаєте? У мене дитина підпугався. Не треба у нас так ходити, це на тут ми живемо. Це, мені здається, ще з задорнівських якихось виступів. Явно ж видно, що вони російською не знають. І, типу, цей дебіл, він просто «у нас так не ходять». У нас так не ходять! Мусульмани повинні вдягатись так, як їм накаже перше ліпше бухе бидло. Бо росіянин завжди думає, що він найголовніший і має право всіма командувати. Але зазвичай після такого лежить собі побитий та обіссяний в канаві. Таджикські штрафбати. Російський неонацист Михайло Турканов заявив, що з мігрантів потрібно формувати окремі підрозділи та кидати їх на передній край. Тобто він пропонує мігрантами розміновувати мінні поля. Скрепненько. Лично я вважаю, що їх треба не в армію призивати, а одразу створювати спецбати і напередок. Раз вони сюди приїхали і отримують громадянство, то пусть дають долг країні, не родині, але країні. От мені цікаво, що першим зроблять мігранти, коли їм видадуть зброю? І скільки дірок буде в російських неонацистах? Тому дуже ймовірно, що мігрантам навіть зброю видавати не будуть. Просто тупо кидатимуть на амбразуру. Ось так Росія цінує своїх нових громадян. Хоча все логічно. Щоб стати росіянином, треба стати вбивцею або вмерти. Типова російська сім'я. Путін заявив, що 2024 рік буде роком сім'ї на Росії. Але якої саме сім'ї він не уточнив. І як же здивувались так звані корінні москвичі, коли побачили еталонну російську сім'ю. Москва, район Куркіна, сєверо-запад Москви. Нам є куди рости. Упс, а що трапилось? Я не розумію збентеження росіян. Хіба якути чи буряти не росіяни? Чи навіть таджики, які отримали громадянство? Або кавказці, яких силоміць зробили росіянами? Парадокс росіян в тому, що вони всі хочуть приєднати до себе. Всі національності в своїй окупованій федерації називають руськими. Дуже сильно ображаються і навіть розпочинають війни, якщо хтось не хоче себе вважати руським. Але коли вони стикаються з новими руськими в побуті, їх це дратує. Бо расизм та ненависть до інших – це генетично закладено в росіян. Тож колаборанти, які мріяли приєднатись до Росії, бо вважали себе руськими, повинні знати, що в Росії вони завжди будуть хлами. Як і чеченці, які за банку варення підтримали Москву, завжди будуть для росіян руками. Пекельне таксі. Три героя СВО після шашликів викликали таксі, але таксист по дорозі їх висадив. Обурені герої почали скаржитись, що таксисту не сподобалися абсолютно мирні та спокійні розмови на тему Крокусу та СВО. Короче, пацани, ситуація така. Услышав з СВО, йопта, ти нас висадив. Услышал, что мы участники СВО, и сразу нас высадил, и начал говорить то, что мы... А тепер давайте спробуємо змоделювати реальну ситуацію. Три п'янючих вбивці-мародера сідають в таксі і бачать за кермом людину не руської національності. Як ви думаєте, на якій хвилині поїздки вони обіцяли йому відрізати голову за Крокус? Діло відбувалося в Москві. Ну, ми зустрілися як учасники СВО, там на шашлики сходили і так далі. Ну і от, і ми втроєм визиваємо машину, таксі, щоб нас розвез по домам. Ну і як обычно у нас бувають теми для, ну, між учасниками за війну там і так далі, за яке оружие применяє там проти нас і так далі. Коли зустрічаються на шашликах, обговорюють, яку зброю проти них застосовують. Типу, от нас хаймарсами як-то... От круто було. І як-то тема плавно перейшла за... Крокус Сити. Как только этот таксист услышал, ну, как мы начали разговаривать, ну, только начало разговора,
Он на МКАДе останавливает машину и говорит: отменяйте заказ, я вас больше дальше не повезу. Ну, мы начали у него интересоваться, а в чем дело, что случилось, что мы не так, мы же тебя не трогали, ну, как бы между собой общаемся и все. Вот я вас дальше не повезу и все, и там начал. Такие еще видео починається з того, що таксист тікає від них, і вони просто женуться за ним. Це ж стандартна ситуація, коли таксист припиняє поїздку, вискакує з машини і починає від тебе тікати. І, коротше, как бы, ну, не бив його, а как бы дав отпор, типу, ти що там, охренел і так далі. Ну, таксист почав вибігати на дорогу, типу, останавливати інші таксі. И остановил там еще двое таких же его собратьев остановились, то ли таджики, то ли узбеки, я так и не понял. Судячи з того, що водій буквально зупиняв автівки на трасі в пошуках допомоги, небезпека його життю і здоров'ю була цілком реальна. Приїхали не тільки ці три придурки, а й вся Росія, в якій тепер частина громадян сприймається як терористи лише за національною ознакою. Кішлакізація. В Московській області мігрант поставив точку з овочами та фруктами біля універмагу. Але це йому здалось недостатнім, тому він поруч в клумбі зробив свій власний город. 6, 3, 4. От, допустим, якщо буду збирати от це, да, картошку, буде 10 кілограмів. Цікаво, через скільки він почне брати данину з універмагу, що вони працюють на його землі. Щоб так щиром робити, так, да? От. По бокам поставите, вот так, и картошку положите туда, я, и все, сверху эту, песок, сверху делаешь, через 10 дней вот так будет уже. Клаптик землі вже є, тепер питання, де він ховає двох рабів. Іронічно, що росіяни втрачають ісконно русські землі в той же самий час, коли хочуть загарбати наші. Останній російський дзвоник. Цей день настав. В Єкатеринбурзі на останньому дзвонику вся школа танцювала лезгінку. Це викликало шок у місцевих великоросів. Упс! Хоча якби вони танцювали ваше яблучко, було б ще гірше. Уявляю, що їм казали на урочистій лінійці вчителі. Російський учень, ще вчора ти був школярем, а завтра вже будеш талібом. Бо таліб з арабською перекладається як студент. Ну і наостанок. Бджоли-мігранти. Російські вчені б'ють в набат. Русські бджоли можуть зникнути через міграцію бджіл-узбеків. Це і зрозуміло, бо російські бджоли більше не хочуть самі прибирати пильцю, будувати вулики, перевозити мед. Вони хочуть підписувати контракти і йти служити на СВО, де масово будуть перетворюватись на пісню Зіброва і мертві бджоли не гудуть. А ще кажуть, узбецькі бджоли не бухають і не б'ють свою матку, на відміну від русських. Тому русські матки залюбки створюють сім'ї з мігрантами. Нагадую, це все я про бджіл. Частково. Яхта відкрила. Це був новинний дайджест, від якого метелики в животі. Не забувайте поширювати посилання на це відео в своїх соціальних мережах, натискати на закусіність догори та залишати коментарі. Па-па!